Усім привіт! Красива, талановита, вчиться писати вірші та співати, а ще мріє познайомитись з Ліною Костенко. Сьогодні гостя нашої програми – Олена Каплій. Олена – десятикласниця, а в майбутньому мріє стати журналістом. За знаком зодіаку – діва, улюблений фільм «Ромео і Джульєта». Пише вірші, оповідання і есе під псевдонімом Ялина Калиновська. Розкажи, як давно почала писати вірші? Вірші я почала писати дуже давно, десь 7 років. Після відвідин музею Лесі Українки. Особливо мені сподобалась її одяг. І це воно мене надихнуло на те, щоб я написала. І зранку я вже в ялті встала і написала свій перший вірш, але його, на жаль, я не пам'ятаю. Скільки віршів зараз у твоїй скарбничці? Їх дуже багато, але саме серйозних їх 25. Чи пробувала ти ще щось писати, окрім віршів? Так, окрім віршів, я пробувала писати і прості оповідання. Одне написала «Картопляний бум Корида Поперервенський». Це коли я прочитала «Нестайка» десь в 5-6 класі. Мене надихнулося, щоб я написала ще щось таке схоже. Написала невеличке оповідання, його присвятила своїй прабабусі Марії, якій, на жаль, вже її нема серед живих. Я описала те, як діти веселилися в сільських поселеннях, описувала себе і своїх подруг, як ми гуляли, але з елементами трішки сумного. Є і смішні моменти, є і сумні. Здебільшого сумні, бо в кінці я описала те, як мені хочеться повертатися до себе, туди, до бабусі в село Перерванці. Зараз ти пишеш якісь оповідання? Ні, зараз я, на жаль, не пишу оповідання, зараз я пишу вірші здебільшого, або есе, свої записую думки, те, як я спостерігаю за навколишнім середовищем, те, що мене хвилює, те, що я, може, пережила якісь такі неприємні моменти, є й хороші. От, я просто це все пишу, те, що я відчуваю. Те, що я бачу своїми очима і хочу передати це людям. Ти вже десь публікувала свої творіння? Так, я публікувала свої вірші в школі, в шкільній газеті «Альтаїр». Також приймала участь в шкільних конкурсах, такі як всеукраїнський конкурс учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої». І здебільшого так приймала участь в шкільному житті і нагороджувалась неодноразово похвальними грамотами. Чи ти виступаєш десь зі своїми віршами, наприклад, уже на сцені? Не просто опублікувала, не просто віддала, а й сама прочитала? На жаль, ні. У мене такого ще не було, але надіюсь, в подальшому можливо колись буде. Які письменники тобі подобаються? Чия творчість найбільша? Ось ми почули вже про Лесі Українку. Хто ще з українських, зарубіжних? Ліна Костенко, Сергій Жаден і Марія Матіос. Але здебільшого я дуже сильно люблю Ліну Костенко. Це людина, вона описує історію нашого українського народу, свої переживання, здебільшого лірику. Особливо люблять їх жінки, бо тут там поезія про кохання. Я хочу зачитати один, який несе сенс буття наших людей. Зараз, секундочку, знову. «Стихії смутку і любові, великий сон душі, невтілений у слові, гіркий міраж, ілюзій і оман, силуети лицарів крізь туман». Дуже гарно. Так. Ліна Костенко – це людина, яка вона все перепускає через свою душу і хоче передати це людям, її ті почуття, які вона пережила. І це мені дуже сильно подобається. Вона тонкий лірик. Я хотіла побачити вживу Ліну Костенко. Я хочу з нею поспілкуватися і, напевно, можливо, обговорити деякі мої поезії і з нею поговорити. Який улюблений її вірш? Є такий? «Світлий сонет». А чому саме цей? Мені подобається те, що він несе такий якийсь сенс, і він дає задуматися. Настільки він мені подобається, він мені просто близько до душі. Чекайте на мене, гори та ліси. Я їду, щоб побути з вами наодинці. Розкажете мені мольфарів таємниці, людей, що жили в прадавні часи. У лісі стану чарівною мавкою, з пташками стану говорити. Душа моя там радість віднайде, відродиться і далі знов до вас прийде. Через місток,
у гори, з гір у хмари, а далі у безмежній блакиті, там очі мої стануть сині-сині, волосся засія, мов золоте колосся, душа моя обновлена, вам, люди, квіти трави принесе. В кав'ярні затишно, пахне кавою, тиха музика, незнайомі обличчя, тихий гомін на фоні блюзу. Хтось веселий, а хтось засмучений. Ти сидиш за столиком поруч. Ми зустрілись тут з тобою, щоб собі розібратись знову. А місто сипле з вікон вогнями, в холодний вечір, в холодний дощ. Що буде з нами? В кав'ярні затишно, пахне кавою. А наша розмова так, ні про що. Як ті краплинки дощу по шибці, у простір падають слова. Хотілося душу вилити в криці, хотілося душу вилити в шепоті, та дощ і блюз оцього не давав. Хтось в телефоні, хтось в очі, а ми просто друзі. В оцій кав'ярні, на розі вулиць, з горнятком кави заблукали в чарівному блюзі. Я стала птахою чарівною, щоб летіти вслід за тобою. Чи бачиш ти, як ця пташина собі серденько крає? Тріпоче крильцями, пісні тобі співає. Не помічаєш ти її, а жаль. Пташину срібні сльози проливає, виплескує і смуток, і печаль. Чи бачиш ти, як сльози квітами стають? На жаль, цього не помічаєш, і топчеш їх, ідучи собі далі. Чи бачиш ти її політ, її турботу, смуток та зітхання? На жаль, ти її знов не помічаєш, і знову йдеш все далі й далі, як ніби не було між нас кохання. Ти віддалився, а пташину журба охопила. Вона в святому саду літає, блукає, та сумну пісню про розбите серце співає. Поки що. Розпростерли крила, он над образами. Полотняні крила вишиті квітками. Жовті колосочки, волошки віночку, обереги роду і нашого народу. За віконцем зимно, вкрито все снігами, а в світлиці тепло й любо з рушниками. Вікна заглядає червона калина, рушники, бабуся, рідна Україна. На які теми переважно пишеш? У соціальних мережах в тебе безліч постів. Всі вони, звичайно, трішки схожі, але все ж таки, твоя думка? Я пишу на різну тему вірші. Те, що я, наприклад, пережила, те, що я побачила, я перепускаю це через свою душу. Щоб цей тягар не тримати в своєму серці, я його виписую. І виходить те, що є. Тому ось так. В тебе багато фото з домашніми улюбленцями. Скажи, їм ти присвячувала вже якісь вірші, есе, оповідання, можливо, навіть жартівливі, сумні, будь-які? Так. У мене є хом'ячок Бонні, є собака Чингісхан, східноєвропейська вівчарка, яку я дуже сильно люблю, такий чорний, гарний, здоровий. Я його дуже сильно люблю. Це не те, що собака, це моя душа. Він мене завжди чекає в моїй бабусі в Руській Поляні. Коли він мене дочекався, він знає, що я його поведу до лісу. Ми з ним разом там погуляємо. Я присвячувала також і невеличке оповідання своїй собаці, яка померла. Його звали Мухтар, тільки це вже була німецька вівчарка. Був у мене хом'ячок, її звали Уся. От, я їй теж написала таке невеличке есе, воно в мене є в контакті, в моїй групі «Власна поезія». Ось. Ну, я присвячувала, так, бо ми відповідаємо за тих, кого ми приручили, це казав сам Екзюпері. Бо тварини, вони живі, вони такі, як і ми, як люди, вони все розуміють. Як рідні ставляться до твоєї творчості? Ось ще хтось в родині є з таким талантом, як ти? В моїй родині також бабуся писала вірші. Але зараз вона, напевно, перестала. Але в основному я пишу вірші. І мої батьки, і рідні, вони всі мене підтримують. І вони всі тільки за, щоб в мене все виходило. І велику роль відіграє підтримка. Бо якби не було підтримки, я б, напевно, зараз би з вами тут не стояла, і ми не спілкувалися. Є якась мрія написати про щось таке,
чого ти ще не відчувала, що ти ще не бачила, щось ну таке, що сидить всередині, але ще не вийшло назовні. Так, є. Це такі відчуття, які я не можу навіть на папір передати. Але я думаю, колись я його все-таки це все винесу. І, напевно, також покажу людям, щоб вони знали, що також є таке відчуття. Бо я не боюсь самих відчуттів. Саме відчуття, воно є прекрасне. Якби в тебе була можливість видати власну книгу, власних поезій, не знаю, новел, есе, оповідань, як би ти її назвала? Пасторалі душі моєї. Я б хотіла, чому так хотіла назвати? Бо це шлях мій. До 16 років я б хотіла видати таку збірочку невеличку, щоб просто люди знали, яке в мене був світобачення до 16 років, оцей невеличкий цикл. Таке банальне запитання. Ким мрієш стати? Я мрію стати журналістом. Дай Бог, щоб все вийшло. Я навчалася у Львові на журналіста, ще раз повторюсь, в університеті імені Івана Франка. Мені ця діяльність дуже сильно подобається. Треба вміти також у цій діяльності якось пояснити людям матеріал, якось, щоб вони це сприйняли. Бо деякі люди вони не сприймають, наприклад, декілька хвилин вони сприймають, декілька – ні. Але треба старатись якось це донести людям. Це дуже важка праця. З вами була програма «Я тінейджер». Побачимось наступного вівторка. О тій же порі. Бувайте!